Українські правоохоронці готують обвинувачення двом затриманим громадянам Російської Федерації, які називають себе журналістами. 18 травня поблизу Краматорська під час антитерористичної операції українські бійці знешкодили групу бойовиків. Кількох із них затримали. Терористи планували обстріляти військовий аеродром у Краматорську із переносного зенітно-ракетного комплексу. Серед загратованих було двоє росіян із відеокамерою. Вони представилися журналістами телеканалу Life News. Їх затримали і передали до рук українських міліціянтів. У Міністерстві оборони кажуть, російські журналісти перебували у загоні бойовиків і знімали на відео усі їхні дії. Заступник секретаря Ради національної безпеки та оборони Вікторія Сюмар стверджує, російських журналістів журналістами назвати важко. Вони, скоріше, частина терористичної групи.